Шістьох осіб звинуватило у минулорічному вибуху на шахті «Степова». Акт обвинувачення керівників та інженерно-технічних працівників підприємства, які у момент аварійного випадку виконували свої посадові обов'язки, прокуратура уже скерувала на розгляд суду, повідомили у Нацполіції. Нагадаю, 2 березня 2017 року на відокремленому підрозділі «Львіввугілля», розташованому у селі Глухів Сокалівського району, стався вибух метано-повітряної суміші, унаслідок якого 8 працівників шахти загинули та ще 23 були травмовані. За цим фактом було відкрито кримінальне провадження. Як встановили, під час розслідування вибух стався через неналежну роботу устаткування, а саме незабезпеченість дільниці розрахунковою кількістю повітря та електричне іскрення кабелю, який не відповідав умовам використання.